Вітаю вас, дорога церква. Вітаю всіх, хто нас дивиться онлайн. Вітаю братів і сестер. Вітаю на цьому місті, чудовому місті. І, як каже наш пастир, церква Божа – це найкраще місце, де ми тільки можемо бути. Це церква Божа. Слава нашому Господу! Сьогодні хочу поділитися з вами Словом Божим. І так, як пастир сказав, що цей місяць у нас місяць вірності. Місяць вірності. Хай Бог наше серце сьогодні настраює на те, щоб нам зробити таку діагностику нашій вірності, щоб подумати про себе, не про когось, а саме про себе. Наскільки ми вірні Богу, наскільки ми є перед Богом вірними, перед нашими близькими, рідними, наскільки ми вірні церкві, наскільки ми вірні тому, що Бог хоче бачити від нас. Тема моєї проповіді називається «Вірність починається з маленького». Вірність починається з маленького. І хочу зачитати Луки, 16 глава, 10 вірш. Вірний у найменшому, у великому вірний. Несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Вірність – це риса Божого характеру. Вірність – це глибина наших відносин. Наших відносин з Богом, наших відносин в сім'ї. Це глибина наших відносин – вірність. Вірність познається з часом. Ми не можемо знати, що людина отак от вірна і все. Це якісь приходять моменти у нашому житті, випробовування. І ми можемо зрозуміти, чи ми вірні, чи до нас вірні, чи люди вірні. Всі хочуть мати вірних друзів. Так, брати і сестри? Ми хочемо, щоб нас окружали лише вірні люди. Лише вірні люди. Щоб нас не предавали, щоб ми не предавали, щоб всі, хто були навкруги нас, були вірними. Так, брати і сестри? Бог шукає вірних людей, які доводять діло до кінця. Чи являємося ми такі люди? Чи являємося ми такі люди? І ось я хочу зупинитись лише на чотирьох принципах вірності. Ви знаєте, є багато принципів, але сьогодні я зупинюсь лише тільки на чотирьох принципах. Принцип номер один – будь вірний своєму слову. І я хочу зачитати Псалом 15, з 1 по 5 вірш. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей, хто лиходія вважає за ніщо, але поважає тих, що шанують Господа, хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги, хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних, хто так чинить, не захитається ніколи. Амінь. Який чудовий псалом написав Давид. Ви знаєте, брати і сестри, нам потрібно читати Боже Слово. Нам потрібно знати Боже Слово.
Нам потрібно любити Боже Слово, читати вірші на пам'ять. Нам потрібно іслідувати, як українською, досліджувати Боже Слово. Написано у Божому Слові про юнаків, до юнаків пишеться. От молодь, послухайте мене. Ви не будете сильними, дуже суперсильними, тоді, коли ви ходите на боротьбу, коли ви займаєтесь спортом. Це так, це потрібно. Написано, що такі вправи, вони мало полезні. А ви будете сильними, написано, юнаки, ви сильні, бо Слово Боже перебуває в вас, і ви перемогли лукавого. От тоді ви сильні. Якщо ви своїх юних років полюбите Боже Слово, будете читати, вивчати Боже Слово, ви будете перемагати. Ми всі будемо перемагати, так написано до юнаків, але це все для нас. Словом Божим ми будемо перемагати всі козні, всі замисли дьявола. І от в цьому псалмі є такі думки, що ми повинні говорити правду від щирого серця. Що написано, хто може перебувати в оселі моїй, в домі Божому, Бог питає. Той, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє, не принижує, не висміює, не ставиться зверхньо, не робить зла ближньому своєму, поважає тих, хто шанують Господа. Людина шукає тих людей серед віруючих, які особливо шанують Господа, і вона їх поважає. Вона їм оказує пошану. У неї перед цими людьми, знаєте, є така повага особлива. Поважає тих, хто шанують Господа. Вона в своєму серці розуміє, що є люди, які особливо поважають Господа. Хто лиходія, ні за що вважає нечестивого. Хто не дружить з обманщиками, хто не дружить з тими, хто нас навчає злу, навчає, як жити вигідніше. Хто вірний своїй обітниці навіть перед нечестивими. Хто не бере хабарів, той не захитається повіки. І от цей принцип бути вірним своєму слову. Хто навіть, якщо обіцяє нечестивому, обіцяє, і в собі навряд він виповнить. Ви знаєте, я буду наводити декілька прикладів. Приклади з нашого особистого життя, я думаю, вже пастир цей приклад приводив. Але ми жили, була в нас така ще молода сім'я, маленькі діти. Ми таке не знали, що таке долар. Не знали, бо тоді ще так от це не було розпространена ця валюта в Радянському Союзі ще. І ми жили в однокімнатній квартирі. Але ми служили в церкві, і наш пастир, він був таким успішним пастирем одного з районів, і в нього були студенти, які навчалися в біблійному закладі, вони ходили до нас в церкву. І знаєте, студент, який навчається в біблійному закладі, ми їм так довіряли, вони у нас вдома їли, кормились, жили. Але вони жили вони на квартирі вони жили. І одного разу до нас поступила така інформація, що наші студенти, які є членами нашої церкви, але студенти КБІ, вони не заплатили за квартиру. А жінка була член нашої церкви, а чоловік в неї був невіруючий. От цей чоловік прийшов
до нашого пастиря і каже: у вас є такі студенти, які мені півроку вже не заплатили за квартиру. І знаєте, ми не могли повірити. У нас всі такі духовні студенти, у нас всі такі милі студенти, чесні, але серце ми ж не знаємо. І ось на тій квартирі жило два студента. І чоловік сказав: я вам обіцяю, вони заплатять вам. Я вам обіцяю. І що? Слово вийшло з уст. Ми позвали наших студентів, і один каже, що каже: я все время свої гроші віддавав другому студенту, бо він каже: я от собираю і я плачу. Оказалось, що він той, що собирав гроші за півгода, просто тратив їх. Красиво жив, дарив сестрам рози, золото дарив. Отак любив так жити. І знаєте, і коли ми йому це сказали, що ти обманув, ти обікрав сім'ю, він каже: я заплачу обов'язково. І з тих пір ми його в Києві не бачили. Він був все время в таких бігах, він і там позичив, і там позичив, і там позичив. Але пастир сказав: я вам обіцяю, він заплатить. Брати і сестри, нам прийшлося $350 виняти і заплатити цьому хазяїну. Бо ми сказали, що він обов'язково заплатить. Ми на себе взяли відповідальність. А як же по-другому? Ми не могли по-другому поступити. Знаєте, треба бути, навіть якщо це злі люди, я не маю в виду студентів, навіть якщо вони нечестиві, нам прийшлось заплатити свої гроші. Бо ми сказали, обов'язково заплатить. Але це були ми. Ще один случай, я думаю, мабуть, ви знаєте, що ми жили в Києві, і коли ми отримали 4-кімнатну квартиру, тому що у нас було троє дітей, таке розширення ми отримали, і ми її отримали тільки тому, що у нас було троє дітей. Ми цю квартиру отримали на себе, на дітей, тому що чоловік робив на такій роботі, де виділяли квартири. І переїхали ми жити в Васильків, і ми стали говорити своїм дітям, які стали ми побудували, продали квартиру, побудували дім великий, жили в цьому домі, і ми стали говорити нашим дітям: діти, в цьому домі є ваше наслєдство. Ой. А ви знаєте що? Не тільки наші діти, і ваші б діти, і я б так само, і ми всі так само почули ці слова, і ми їх так би запам'ятали. А ми це сказали своїм дітям не один раз: діти, у цьому домі є ваше наслєдство, є ваша частинка є. І от коли наші діти були маленькі, то це було легко говорити. А коли вони стали підростати, і вже ми так поняли, що нам все-таки треба. І вони, знаєте, вони не претендували, вони нічого не говорили. Але ми перед Богом обіцяли, і я вже почала переживати, за чим же ми обіцяли, це ж треба тепер і виконати. Не один раз ми це дітям говорили. І знаєте, наші діти, коли стали підростати, одружуватись, ми з чоловіком сказали: ти пам'ятаєш, що ми обіцяли своїм дітям, що в цьому домі є їхнє наслєдство. І вони це знають. Вони не требують, вони навіть не намікають нам ніяк. Вони навіть не кажуть: папа, мама, продайте дом тепер, щось зробіть. Але знаєте, ми були вірні своїй обітниці, і ми сказали: Господи, допоможи нам виконати наше слово. Бо це не так легко. 240 квадратів дом нам уже великий, дітки стали одружуватись. І знаєте, Бог благословив так, що ми до цього йшли серйозно. Знаєте, це не один рік, не один брокер нам допомагав, тому що нам треба було Божа мудрість, Боже устройство. Але ми сказали: Господи, ми обіцяли дітям, і ми це хочемо зробити. Знаєте, наші родичі, старші нашого возрасту казали: ой, вони самі зароблять, ой, вони самі все зроблять, а ви подумайте тільки про себе, подивіться, скільки вам уже років. Так, ми це все знали, але ми дітям це пообіцяли. Всім трьом.
І ви знаєте, прийшов найкращий час. Прийшли найкращі покупці. Ми купили найкраще те, що можна було. І ми змогли виконати те, що ми дітям обіцяли. Коли ми це робили, ми зрозуміли, що на наш будинок нам побудувати, ну, наполовину вже не вистачає грошей. Ну, не вистачає. Ми вже жили, навіть пол не могли вже залити. Знаєте, але я думаю, що Богу, ну, в цьому ми були вірні, що ми дітям допоможемо. Я думаю, що це Богу сподобалось те, що ми своє слово стримуємо. Що стримуємо слово, яке ми сказали. І знаєте, коли ми були в домі, який наполовину побудований, прийшли наші племінники і сказали: «Дядя Юра, скільки вам треба?» Ну, племінник може сказати: «Дядя Юра, скільки вам потрібно, щоб вам побудувати, закінчити свій будинок?» Наші племінники. І вони нас благословили так, що ми могли повністю, ну, розумієте, кухню зробити, штори купити, все зробити, щоб ми жили не в недостроєному будинку. І я думаю, мабуть, Богу дуже подобається, коли ми те, що сказали, ми виконуємо. Краще не говорити і не виконати, чим сказати і не виконати. Я думаю, що це є хорошим прикладом для наших дітей, що їхні батьки, вони дотримувались свого слова. Звичайно, їм треба було хорошу суму ще від себе, щоб у них було жильє. Але ми змогли дотриматись, брати і сестри. Це важливо. Якщо ми сказали слово, Бог допоможе нам це виконати. Якщо ми сказали дітям, що ми прийдемо на батьківські збори, ми повинні там бути. Якщо ми сказали дітям, що ми прийдемо на їхні якісь тренування, соревнування, ми повинні там бути. Бо діти саме шукають тільки наші очі там, як ми за них переживаємо. І ще один приклад. Приклад – це з нашого життя. Те, що ми говоримо. І те, що Бог допомагає нам. Уже я говорила цей приклад. Ви знаєте, що, ну, це тільки такі пастиря, вони фанати якісь, я не знаю. Бо коли вони приїжджають в город, вони шукають участки, бо вони хочуть построїти храм. Вони шукають масу участків. Ну і ми були такі. І от ми знайшли цю землю. Ми купили цю землю, але коли ми їздили ще по Василькову, ми робили євангелізацію, як зараз пам'ятаю цей день, ми їдемо в машині і кажемо: ну, якщо ми, пастиря, ну, так ми з чоловіком розмовляємо, якщо ми хочемо побудувати храм, ми повинні подати якийсь такий приклад для людей, щоб люди повірили, що це хороший приклад. Ну, і так, кажемо: знаєш що, а давай, коли будемо будувати храм, нашу машину подаримо на храм. Як зараз помню цей день і всі слова. Знаєте, не все я пам'ятаю, а от деякі моменти я дуже пам'ятаю в своєму житті. І от ми купили цю землю, і у нас не хватало, $8,000. Це вже пройшло. Після цього пройшло часу, можливо, роки три, як це ми. І от ми купили землю, у нас не вистачає грошей. І коли в нас не вистачало грошей, нам потрібно було ці гроші хазяїну віддати за цю землю. І ми разом вспоминаємо, як ми прекрасно обіцяли Богу нашу машину. А тоді у нас було дві машини. І саме тільки чоловік мені подарував на 40 років машину. І знаєте, і ми вирішили, що одну машину, і якраз це була майже вся сума, щоб погасити борг, ми просто благословимо для храма, для землі. І знаєте, брати і сестри, ми це робили з такою радістю. Ми це робили з таким трепетом, що Бог нам дозволив, щоб ми нашу машину, просто техталон, положили в ящик, і так ми поучаствували, так ми змогли виконати це слово.
Це, знаєте, це благословіння, коли ти говориш щось, слово, і ти стараєшся його виконати. Ти стараєшся, щоб це слово, воно не було пустим. Те, що ти обіцяв, щоб ти його виконав. Ви знаєте, пройшло небагато часу, всього-навсього 15 років. І Бог мені дав в цьому році машину, яку я навіть не купляла. 15 років, знаєте, я не требувала у Бога, але я знала, що Бог вірний, що Бог дасть в свій час. В свій час. Амінь. Амінь. Другий принцип. Будь вірний дружині, чоловіку. І хочу прочитати Єфесянам 5 глава, 22-29 вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік є голова дружини, як Христос – голова церкви. Він же спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини – чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові. Щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос, церкву. Ви знаєте, під час війни сім'ї пережили багато випробувань. Випробувань на вірність. І ще переживуть багато. Випробувань на вірність. Багато чоловіків не вернеться. Багато чоловіків вернеться без рук, без ніг. Багато чоловіків вернеться в глибокій депресії. І дружина повинна оказатись вірністю. І пам'ятаєте, я сказала, що вірність – це глибина відносин. Це глибина, і вона пізнається з часом. Вірність. Ми живемо в непростий час, коли вірність буде, знаєте, випробувано якось якимось огнями, навіть такими випробовуваннями. Кожен із нас буде випробуваний на вірність один одному в різні часи нашого життя і періоду. Жінки, поважайте свого чоловіка. Не кричіть, хваліть, корміть. Не зрівнюйте з іншим, не зрівнюйте, бо він найкращий, найунікальніший. Він ваш чоловік. Давайте скажемо амінь. Чоловіки, любіть свою дружину. Спілкуйтесь, догоджайте, вивчайте, захищайте, моліться, не кричіть. Не будьте таке хороше слово, жадними до дружини. Ну, я хочу сказати, що чоловік думає, що економними. А я скажу, не будьте жадними. Не будьте жадними до дружини. Ви знаєте, бачила одну таку передачу, іде ведучий. О, амінь, брат Ігор. Давайте поплодуємо брату Ігорю. Амінь. І каже такий ведучий, пара йде така, пара так примірно по 100 годів. Це чоловік і дружина. Ну і питає, скільки ви разом живете? 65 років.
А що ви ціните один в одному? Ну, вона, він каже, вона піклується, вона кормить мене. А ви що, дружина, ціните в своєму чоловіку? Він не кричить на мене, коли я щось купляю. 65 років вони прожили разом. Ви не поміняєте свою дружину, чоловіки. Вона буде собі щось купляти. І якщо вона ще собі щось купляє, значить вона живе. Радійте тому. Поведіть дружину в ресторан. Поведіть поза ту хату. Повезіть в Макдональдс. Зайдіть в магазин, купіть те, що вона любить. Бо прийде час, вона скаже, я вже нічого не хочу. А поки вона ще просто угождайте своїй дружині. Ви побачите, що як вона буде розцвітати. Даріть своїй дружині квіточки. Якщо вона це любить, тільки я вас прошу, вивчіть, які вона квітки любить. Знаєте, коли ми були молодими, поженилися, тоді продавались тільки гвоздіки. Ну, тільки гвоздіки, вони продавались на базарах, в таких ящиках, продавали їх армяни чи грузини, і це просто нас учили подарити гвоздічку, це просто ну, супер, якщо чоловік, ми були молоді, подарить гвоздічку. А потім я вже не захотіла, щоб мені дарили гвоздічку через 20 років. Я люблю невеликі букети, я люблю маленькі букети. От. І вивчайте, які саме квіти любить ваша дружина. Батьки, на вас лежить велика відповідальність виховати дітей покірними вам і Господу. Розумієте? Всі секції, на які ви записали своїх дітей, це дуже хорошо. Но на вас тільки одна відповідальність, щоб ви були прикладом для своїх дітей і щоб ви привили до них любов до Божого Слова, щоб ви разом молились, щоб ви разом співали в сім'ях, щоб ви разом розмишляли над Божим Словом. На вас величезна відповідальність номер один. Якщо ваше... Було б дуже хорошо, щоб ви своїх дітей відправили в музичну школу, щоб вони вчилися грати на якомусь інструменті, і потім тут це покоління буде славити Бога. Шукайте те в дитині, що далі буде славити Бога, що не буде віддаляти від Бога. Але дружіть своїми дітьми. Виділяйте час своїм дітям. Ви знаєте, один раз я йшла, і за мною йшло два хлопця, підлітки. Я просто йшла пішком в районі масіва, і один хлопець каже, вчора, каже, гуляв з своїм батьком в футбол на стадіоні. А він каже, да, в тебе такі відносини з батьком, от везе тобі. Оце цінять діти, просто в м'яч, просто в футбол, просто на рибалку візьміть, просто по гриби дітей, просто... Сядьте разом, щось подивіться, організуйте. Діти хочуть бути з вами. Організовуйте. Але обов'язково прививайте їм любов до Божого Слова. Це номер один. Тоді ваша старість обезпечена. Тоді ви обезпечені, ваша старість обезпечена, і ваші діти будуть спасенними. Амінь. Третій принцип – будь вірний церкві, служителям. Написано, що щоб ми не пропускали свого служіння, як є у деяких такий обичай, звичка, ну, обичай. От ми можемо не ходити на вівторкове служіння. От ми просто можемо, бо ми не ходимо. От ми можемо пропускати церкву. От ми просто можемо це робити.
Не пропускай жодного служіння. Не пропускай жодного семінару, навіть у Вишневому. Ви знаєте, бо таке у нас є правило, що ми служителі, помічники, служителі всіх районів, і всіх служінь, ми їздимо у Вишневе. І ви знаєте, я хочу сказати, і так само на наші семінари, там Бог може проговорити до тебе так, як ти навіть і не знав. Відповісти тобі на твою нужду, коли ти оціниш, що ти послушний і ти їздиш на цей семінар. Бог може тобі на вівторковому служінні дати зцілення, дати відповідь, дати благословіння. Ніколи не пренебрегайте ніякими служіннями в церкві. У вівторок ми особливо молимося за мир в Україні. Ви знаєте, наші захисники, вони в окопах, вони на війні, а ми не можемо з тепла в тепло приїхати, щоб помолитись тут разом. Бо написано, що багато може усилена молитва праведного. Написано, якщо двоє із вас согласяться, а ми тут не двоє. І Бог відповість, що якщо ми тут прославимо Господа, то ця хвала, вона може зрушити гори, вона може зробити велику перемогу. Наша хвала. Тому наша присутність на всякому служінні тут, вона дуже важлива. Брати і сестри, дуже важлива. Дуже важлива. Ніхто із нас далеко не живе. Ніхто. Просто ніхто. Ми ж не живемо в Кременчугі, а це ніхто у Васильковському районі і далі не живе. То ми можемо кожен раз бути вірними Богу. І бути на служінні. Це вірність. Будь вдячний людям в церкві, які привели тебе до Бога. Бо вони не раз стояли за тебе перед Богом на колінах. Подумай, хто тебе привів до Бога? І будь вдячний цим людям, які привели тебе до Бога. Щоб ці люди, знаєте, вони за тебе іще більшу жертву хвали Богу приносили. Щоб ці люди не засмучувались, бо це не корисно нам, якщо ми засмучуємо своїх наставників або ті, хто перевели нас до Бога. Будь вірний в десятині та приношенні, бо тільки вірна людина не обкрадує Бога. Так, брати і сестри? Тільки вірна людина не обкрадує Бога в десятині і приношенні. Ми повинні це знати. А вірний Бог ніколи не залишить вірних дітей, бо ще ніколи Бог не опозорився в невірності. Бог ніколи нас не залишить. Ніколи. Ви знаєте, Бог любить нам робити сюрпризи, якщо ми вірні. Бог любить нам робити сюрпризи. Якщо ми щедрі, вірні, сіємо в добру землю, і це повинно бути не одноразово, а це повинно бути стилем нашого усього життя. Неважно, ми получаємо $1000, 2000, 2000 гривнів, це взагалі не важливо перед Богом. Ми повинні сіяти. Це повинно бути стилем нашого життя в добру почву. Ми завжди повинні сказати: Господи, а куди б ти хотів, щоб я посіяв? У нас завжди повинно бути це питання. Ви знаєте, я люблю задавати моєму Богу такі питання, тому що Бог мені завжди відповідає, куди сіяти. Бог завжди мені показує це. Я вже сказала, що Бог любить нам робити сюрпризи. Розкажу приклад свого життя. Це був для мене великим сюрпризом. Мене пригласили на один обід. Служителі
ми разом служили, і от вони пригласили мене в ресторан. Це було далеко. В ресторан, щоб разом поспілкуватись, щоб обговорити якісь питання. І я єлі знайшла той ресторан. Це був ресторан, знаєте, такий, ну, їда така була, така собі, як не в ресторані. Ну, такий ресторан, ну, на одну зірочку, не тянув. Але там було у нас дуже чудове спілкування. Ми просто ділились. Я, знаєте, не обратила на це внимання, хоча в другий раз могла б і обратити. Ну, вам розказала, значить, і обратила. Але було таке спілкування, таке відкрите, щире. Ми говорили про різні, що ми робимо, що ми думаємо робити. Свідоцтва говорили. І от в кінці нашого спілкування одна пара нам подарила всім по конвертику. Дали нам по конвертику. Ви знаєте, що я закінчилось наше спілкування, пішла в метро, сіла в метро, їду, і так заглядаю в конвертик. І я ужаснулась. Я швидко набрала телефон і кажу, я вибачаюсь, мабуть, ви всі гроші положили мені в конверт і не розложили по всіх конвертах. А вони кажуть, ні-ні, ми так всім положили. Ви знаєте, що? І я думаю, Боже, який сюрприз для мене, за що це мені? Ви знаєте, я зрозуміла, що Бог любить робити нам сюрпризи. Коли ми вірні, коли ми шукаємо Його волю, коли ми щедрі і коли ми сіємо у Його добру почву, Він вірний. Він сказав, що буде нам воздавати в 30, 60 і в 100 крат. Да? Да? Але Божі 30, 60 і в 100 крат – це не наші, це якісь вони небесні. Знаєте, і я просто сказала, Господь, і вони просто посміялися, що я подумала, що ну, щось не те трапилося, і вони сказали, все добре, все окей, це так всім. Я навіть в думках не могла повірити, що Бог такі сюрпризи може робити, але Він може робити, наш Бог. Ви знаєте, що бувають такі моменти у нашому житті, коли ми щось робимо, так, і не пам'ятаємо, що ми це зробили. Ми забули, пройшов якийсь час, і, можливо, ми точно це забули. Я хочу привести ще один приклад, але Бог все пам'ятає. Бо у Бога є пам'ятна книга. І коли такий прийде момент, що сам тільки Бог хоче нас поощрить, він це зробить, коли ми вірні Богу. І ось є такі моменти, які ми навіть забули, але Бог все пам'ятає. І от в моїй пам'яті завжди є один такий момент у моєму житті. Я бабуся, у мене 5 онуків. І ще 4 роки назад до нас приїхали в гості сім'я Качеї, діти приїхали. І ми зробили такий сніданок. Приїхали мої внуки Мартін і Давід. І приїхали Качеї, ми зробили такий сніданок з нашими друзями. Я зварила, ну що діти люблять? Вермішель, сосиски, салат. Стандарт. Кола. Ну, якщо що, бабушка там роздобриться, да? Розріши їм там діти, спитаю батьків, чи можна. І от, ми зробили такий сніданок, накрили в нас на терасі. І от всі діти сіли, і прийшов Давід і каже, бабушка, в мене піднявся сахар, і я не уколовся, я не можу їсти. А всі діти за столом. У нашого Давіда цукровий діабет. І прийшов до мене на кухні і каже, бабушка, я тут посижу, бо я ж не можу, так тяжело мені це видержати, бабушка, їсти хочу, а не можу. Після того, як уколовся, треба півчаса не їсти. Прийшов і сидить, знаєте, а дитина, 4 роки, сидить такі сльози на очах, ну він себе так перебарює, дивлюсь, перебарює. Я кажу, Давід, нічого, ну, треба було уколотися, забув. І тут приходить Ваня, Качай, заходить. Ваня, ти єсть? Ваня, йди сюди.
Приходить Ваня, зразу заходить. І сказали, що Давід не буде їсти, тому що Мартін зразу, он не укололся, йому треба подождати. А Ваня прийшов і... Ваня, іди сюди. А Ваня прийшов і каже, Давід, і я з тобою не буду їсти півчаса. Вань, ти це помниш? Давіду я дзвонила, він каже, бабушка, якось смутно помню. А я це помню, бо це мій внук. Брати і сестри, Бог все помнить. Бог все помнить, що ми робимо, кому яке добро чи зло. Все Бог помнить. Ваня, пройшло 4 роки. Якби Ваня і забув, то бабушка це помнить. Ваня, спасибо тобі. Знаєте, цей місяць у нас... Місяць подяки. От я хочу подякувати Ваню за те, що він тоді це зробив. Йому ж теж хотілося їсти. А він сказав, я не буду їсти з Давідом. Сів і сиділи, ждали півчаса. Знаєте, в моєму серці це було дуже трогательно. Бо Давід, якщо Давід, ти мене чуєш, ми созвонились. Це твій друг. Дарчі сказав, що ти підключився по телеграму. Він чекає, да, з ним. Ваня, дякую. Знаєте, на небі, якщо ми щось не сіємо, ми не пожнемо, Бог і не вспомне, бо нема що вспоминати. Даже якщо ми забули, Бог все пам'ятає. І Він знає, коли нас подякувати, коли нас поощрить, коли нам сказати, що я тебе люблю навіть якимсь конвертом. А можливо, знаєте, можливо, ми сіємо, можливо, ми робимо, а відповіді нема. А відповідь буде, брати і сестри, обов'язково, бо Бог вірний. Тільки Він це зробить в свій час. Він знає, коли тобі протягнути руку допомоги. Знаєте, цим конвертом сьогодні Бог сказав Вані, що Він його любить. Знаєте? Бог мені сказав це зробити. Ви знаєте, я все время, основне, що в мене було в цій проповіді, це як оце зробити. Щоб він зрозумів, що Бог його чує, його молитви і любить його. І він пам'ятає те, що він зробив. Таке невелике. Просто не поїв сам. Просто підтримав свого друга. А наша вірність визнається, як ми ставимося до нашого ближнього. Можливо, ви захочете зробити конверт подяки Господу чи людям. Зробіть це з радістю. Зробіть це. Не чекайте, що вам хтось зробить. Написано, що радісніше давати, чим приймати. От радісніше. Я думала, що радісніше, і ми так думали, приймати Бог дасть, але радісніше давати, чим приймати. Будь вірний Богу. Четвертий принцип. І тут ми прочитаємо дуже цікаву історію. Історію, яку ми так знаємо. Будь вірний Богу. Матфія, 25 глава. З 14 по 29 вірш. Я думаю, брати і сестри, що зараз Бог хоче проговорити до кожного з нас особливо. Притча про таланти. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному згідно з його спроможністю, бо він знав, на що ми годні, так кажуть. Він знає нас, скільки і що нам дати. Бог не навалює на нас, Бог знає. Ти думаєш, що ти не можеш, а Бог знає, скільки ти можеш. Кожному згідно з його спроможністю і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно
пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2, а той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів, розраховується і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина. Жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, і пішов, і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, ти знав, що я жну, і де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант, дайте тому, хто має 10 талантів, адже з кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрежет зубів. Хто має вуха слухати, нехай слухає». Кожному з нас Бог дав талант. Кожному. Можливо, 2, можливо, 5. Бог знає наше серце, знає, на що ми способні. Талант – це грати, співати, писати музику, чудовий вчитель, чудовий лікар, бізнесмен. Це наші таланти так само, да? У цій притчі талант вимірюється в грошовій площині. Ну, давайте приблизно скажемо, що 1 талант – це 7 тисяч доларів. І пан роздав таланти людині, враховуючи її здібності. Відразу 2 раба вложили гроші і приумножили. Це зрозуміло, да? Відразу. Написано негайно, негайно. Вони подумали, а може зараз в будівництво чи в що. Вони націлились на те, щоб гроші пана приумножити. Вони якби в темі були, да? Зразу. Зразу рішили приумножити. Нам доручено, ми повинні. Вони сфокусувались над тим, що їм дали. Інший, третій, зарив і винуватив господаря. Він не на тому фокусувався, він винуватив господаря. І проявив невірність і лінивість. Він навіть не допомагався. Не питав, а як мені це зробити? А от ти успішний. А чому ти такий успішний? А навчи мене своєму успіху. А допоможи. А може я ці гроші все ж таки? От ти успішний. Я віддам тобі, щоб ти їх приумножив. Я віддам тобі. І Бог каже, він навіть не дав, щоб мої гроші виросли. Тобто, наскільки людина була тільки для себе, лінива, роптала, все недовольна, все їй не так. І він не думав, що саме я можу зробити, що саме я. Кожен із нас, ми повинні задати питання: Господи, що саме я в церкві можу робити? І знайти це служіння, і служити Господу. У нас завжди якісь проблеми. Я говорю за третю людину.
У нас відговорки. Нема часу, нема грошей, нема настрою, мала пенсія. Не приїхав автобус, темно, дощ, сніг. І для Бога нічого ми не хочемо робити. Наше відношення до нашого ближнього, показує, хто ми є. Скільки людей посміхнулись від нашої присутності? Стали щасливими? Чи ти подав руку допомоги? Чи підтримав? Просто був поруч? Чи ти розповів про Ісуса? Скільки я накормив людей? Скільки я одягнув, провідав в лікарні, провідав в тюрмі, провідав вдову чи сироту? Знаєте, отакі наші таланти можуть бути. Дуже прості. Але що ми робимо для нашого ближнього? Щоб наш талант розкрився і розвивався, ми повинні щось робити для нашого ближнього. І тоді наш талант буде розкриватись, брати і сестри. Це так, навіть, знаєте, коли ми прийдемо до Бога, Бог скаже до деяких людей, які будуть стукати, а Бог скаже, відійди від мене, я тебе не знаю. А люди будуть казати, ліниві, ми були в церкві, ми ходили до церкви, ми навіть кожен раз ходили в церкву, але ми нічого не робили. Ми думали тільки про себе. Потрібно було провідати людину в лікарні? Я не хочу, там ковід. Потрібно було якусь посилочку в тюрму відправити. Я не хочу, а чого він сидить? Потрібно було щось зробити. І завжди питання, а зачем, а я не хочу, а це не мені, а хтось другий. Наша любов і вірність до Бога вимірюється тому, як ми себе поводимо з нашими близькими, з нашими ближніми. Ви знаєте, що Ісус... Він пішов на хрест заради нас, бо він був вірний. І давайте ми піднімемося на наші ноги.